Вночі російські війська обстріляли дві громади на Миколаївщині. Подробиці у випуску. Чи буде можливість відвідувати пляжі Миколаївщини цього року? Та як працюватимуть власники баз відпочинку в Очакові та Кобливому? Розкажемо далі. Школа супергероїв. В Миколаївській дитячій лікарні функціонує альтернативний навчальний заклад. 18 травня о 8:53 та 19 травня о 3:50 армія Російської Федерації завдала артилерійських обстрілів по акваторії Очаківської громади. О 2:00 російські військові обстріляли агропідприємство одного із населених пунктів Степанівської громади. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Протягом доби 18 травня російська армія обстріляла акваторію Очаківської громади, що у Миколаївському районі. Поранених, загиблих, а також руйнувань внаслідок цієї атаки не зафіксовано, повідомили в обласній військовій адміністрації. В ніч проти 19 травня армія Російської Федерації також обстріляла один із населених пунктів Степанівської громади, пошкоджена техніка та будівля агропідприємства. Вибуховою хвилею пошкоджений навчальний заклад та приватні будинки. Поранених, за даними військової адміністрації, немає. Нарешті території Миколаївщини, а також в місті Миколаєві, за інформацією військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Також вночі 19 травня на Миколаївщині сили та засоби протиповітряної оборони повітряного командування «Південь» збили в небі над Миколаївщиною три російські крилаті ракети морського базування типу «Калібр». Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». В туристичному місті Очакові, яке зараз під постійними обстрілами російських військ, 26 років має базу відпочинку Наталія. Зараз жінка не має грошей, щоб найняти охоронця, тому самостійно доглядає за територією. Сезону не буде, його вже в тому році не було, зараз, звісно, не буде. А просто убитки, це, ну, налоги заморожені, але ніхто не говорить, що ми їх не будемо потім сплачувати. И по земле, и по майну своими силами, потому что денег нет, прихода, дохода никакого нет. За свет нужно платить. Вот я працюю червоном и хрести. Какую зарплату получаю, что-то пускаю на развиток, поддержание своего вот этого бизнеса. Наталія говорить, прагне почати працювати, щойно закінчиться повномасштабна війна. Коли було все нормально, и сезон, скажем так, отрабатывали нормально. И то, как бы, средств не сильно много было для того, чтобы дальше развиваться, там, вкладывать их куда-то. Мы должны будем это возместить. А чтобы это возместить, нужно будет отработать какой-то сезон удачный. А удачно его отработать очень сложно будет, потому что все приходит в упадок. Планує приймати відвідувачів цього року власник бази відпочинку у Кобливо Артур. Чоловік розповідає, готують басейни до початку туристичного сезону. В цьому році плануємо працювати, як і працювали раніше, але якихось надзвичайних планів немає. Будемо запускати перший та другий басейни у нашому комплексі. Буде працювати наш ресторан на березі моря. Але якихось сподівань на цей сезон насправді немає, бо ми розуміємо, що на пляжах заборона користування, у морі міни, тобто у нас немає ні моря, ні пляжа. І для нашого сезону, для курортного, це якби відсутність попиту на нашу послугу. Приблизно 97% втрати і 3% – це від об'єму те, що ми зараз маємо. Протягом 2022 року Кобивська громада втратила близько 50 мільйонів надходжень до місцевого бюджету, розповів заступник голови громади Іван Капіна. На цей рік, поки ми без дозволу і без розпорядження військової обласної адміністрації, ми не маємо права ніякого дозволу надавати. Поки діє рішення прошлого року про заборону, не тільки громада втрачає, але й весь бізнес втрачає. Воно ж прямо пропорційно, можна сказати. Бізнес не працює, не платиться налоги. Десь ми недоотримували доходів приблизно десь 50 мільйонів. Запити приходять кожен день від туристів. Люди хочуть відпочивати. Власники баз відпочинку теж, ми їх розуміємо, допомогти, чим ми можемо допомогти. Таке становище зараз. У прошлому році вони одні збитки несли, в цьому році несуть. У 2023 році відкриття пляжної зони на узбережжі Чорного моря заборонене, розповідає заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Микола Марінов. Зберігається
можливість десантування їх, тому берега замінувані, плюс вони не тільки заміновані, ще є міни, які приходять з моря, тобто ті, які самі там росіяни чи наші навіть ставили, вони прибуваються, там кожен день якась міна прибувається, виїжджають її нейтралізовувати. Відкритими для туристів будуть лише готелі з басейнами, говорить Микола Марінов. У нас 15 баз з великими басейнами в Коблєво є, і там ще більше з маленькими, вони будуть відкриватися. Це рішення виключно дирекції, ми їм не забороняємо відкриватися, ми їх попереджуємо, що на берег вони людей не випустять, в морі ніхто купатись не буде, навіть на пляж виходити не можна. Тому вони на страх, свій страх і ризик, якщо вони досліджують і їх клієнтська база готова до них приїжджати, то вони відкриваються і працюють на базі свого басейну. Ми не забороняємо нікому, але я впевнений, що тільки в Коблеву будуть вони відкриватися. У 2021 році до бюджету області з туристичного сектору надійшло 7,9 мільйонів гривень, говорить Микола Марінов. У 2022 році отримали лише 10%, 800 тисяч гривень. Єлизавета Кротик, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаївщина. Громадська спілка «Бізнес-мережа сільських жінок» у співпраці з місцевою громадою та сільськогосподарським обслуговуючим кооперативом «Оберіг Агро» в Доманівській громаді, що на Миколаївщині, реалізують міжнародний проєкт «Кейс» з бюджетом близько 800 тисяч євро. Подробиці кореспондентам Суспільного розповіли менеджерка проєкту Ірина Воловик та голова кооперативу Володимир Федоренко. Ірина Воловик розповідає, в рамках проєкту кооператив «Оберіг Агро» забезпечує 14 теплицями площею 10 на 30 метрів кожна, необхідним обладнанням для цих теплиць, автономною енергетичною установкою, облаштують власну свердловину для поливу. Також, каже менеджерка проєкту, жителям Доманівки і сіл громади роздали 1100 наборів для вирощування овочів, насіння та засоби малої механізації. Важливою складовою проєкту є допомога жінкам, які живуть і працюють у сільській місцевості. Назва проєкту, насправді, вона достатньо довга. Вона звучить як проєкт, який забезпечує відповідь на агресію Росії проти України шляхом підтримки продовольчої та енергетичної безпеки громад, сільськогосподарських громад на півдні України, особливо для сільських жінок. Перші 5 теплиць сільськогосподарський і обслуговуючий кооператив «Оберіг Агро» побудував у співпраці з благодійним фондом «Ласка» завдяки допомозі міжнародних проєктів, що фінансував уряд Канади. Про це розповів голова кооперативу Володимир Федоренко. Уже третій рік ми вирощуємо овочі закритого типу. Вирощуємо виключно органічним методом, без застосування хімічних препаратів. Зараз хочу сказати, що в умовах війни більша частина наших членів кооперативу, чоловічі, майже всі зараз воюють на Донбасі. До існуючих 5 теплиць тепер у рамках проєкту «Кейс» додасться ще 14. Менеджер кооперативу Володимир Цимбала говорить, що 4 з них вже облаштовують. Проводимо зараз підготовку для встановлення земного ґрунту, для встановлення наступних теплиць, які до нас вже в процесі виробництва виготовляються. Наразі комунікуємо це по електромережі, підведення електромережі, розмітки, геодезія. Наразі у кооперативі 18 членів. Планують прийняти ще 15 людей. Надія Федорова розповіла, що разом із сім'єю переїхала до Доманівки минулого літа з-під обстрілів з Херсонської області. Вона щойно вступила до кооперативу. Говорить, що має великий досвід виробництва продукції у теплицях. По-перше, для того, щоб у тебе щось було, це моя думка як жінки, напевно, треба любити землю. Якщо ти землю любиш, то в тебе буде все. Ірина Воловик говорить, що фінансує проєкт британська організація Oxfam. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина. 14-річний Артем розглядає в планшеті шкільний матеріал. Після того, як опинився в обласній дитячій лікарні, матір записала його до школи супергероїв. Розповідає, мріє стати ветеринаром, а для цього спочатку потрібно отримати повну загальну середню освіту. По українській літературі ми сьогодні вивчали «Чорна рада», твір Пантелеймона Куліша. Ми сьогодні робили аналіз двох героїв. Дуже позитивні вчителі. І подобаються мені два предмети – це біологія і хімія. Про хворобу хлопця розповідає матір Наталія, яка супроводжує його як під час лікування, так і навчання.
Його паралізувало, він не може сам передвигатися. З допомогою нас, тобто з батьків, він передвигається, вверху він себе розвинутий добре, а вниз тільки у нас не працює. І просто була температура у нас 39,9. І ми з'явилися сюди до лікарів. І дякуючи, що тут є школа героїв, яка якраз нам, коли наше лікування зараз продовжується, якраз цей момент такий, що йому треба довчитися. Миколаєві освітній центр державної установи розпочав роботу з 24 квітня 2023 року за погодженням обласної державної адміністрації, говорить його завідувачка Надія Руденко. З сімома дітьми працюють 6 вчителів. Тут супергерої – це діти, тому що це треба мати героїчний такий поступок, щоб під час свого лікування ще і отримувати освіту. Ось до 30 червня це в нас навчальний рік, а з 1 липня до 1 вересня це більше будуть розвиваючі заняття, це і сюжетно-рольові ігри, це і гурткова робота, розвиток творчих здібностей дітей і просто зайнятість. Навчання безкоштовне. Аби дитина була зарахована до школи, потрібна згода від батьків на отримання освітніх послуг та ведення фото- і відеозйомки. Школа супергероїв і благодійні організації нам надали дуже гарну допомогу для того, щоб розпочати роботу. Для кожної дитини, хто у нас навчається, вони можуть користуватися планшетами. Є ноутбуки, є навушники, є всі умови створені, є зошити, канцелярське приладдя. В Україні школа супергероїв працює з 2016 року завдяки ініціативі громадської діячки Євгенії Смірнової. Оцінки виставляють лише за бажанням батьків, адже головна мета закладу – надолужити знання, говорить вчителька математики Алевтина Гончарук. Домашніх завдань в класичному розумінні немає. Ми домовляємося з дітками для них зручний час, тому після трьох урок триває у нас 45 хвилин. Якщо дитина, скажімо так, має сили, ми можемо зробити перерву. Наприклад, сьогодні я приїхала до дівчинки, і ми сьогодні модульно з нею проводимо два уроки. Паралельно діти можуть також здобувати знання в своїй школі. Мы выделили несколько помещений, которые позволят охватить максимальное количество детей. Кроме того, мы совместно планируем на территории лекарни организовать и обычный игровой майданчик для детей, а також спортивный майданчик. З початком нового навчального року в закладі очікують більше дітей, розповідає Надія Руденко. Станом на травень 2023-го продовжується набір вчителів, які в обов'язковому порядку проходять медичний огляд, аби працювати з дітьми. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.